Навчальні заклади Дніпра і області не лише ремонтують до початку нового року, а й облаштовують в них укриття. Парти, ліжка, запас води, продуктів та навіть кінотеатри. Половина навчальних закладів Дніпропетровщини вже має захисні споруди на випадок повітряної тривоги. Які вони, ці шкільні сховища, і що там є, окрім найнеобхіднішого, в наступному сюжеті. Місце для відпочинку, гри, навчання та навіть кінотеатр. В одному з навчальних закладів Дніпра підготовка укриття до нового навчального року вже закінчилась. Заступниця директора запевняє, що приміщення облаштовували за вимогами, але родзинку для настрою також додали. Ми намагалися зробити приміщення яскравими, привабливими, затишними, щоб дітям було комфортно знаходитися під час, все-таки незвичному для них місці. Чекає на дітей іще один навчальний заклад. Його укриття – на 500 людей. Адміністраторка ліцею стверджує, укриття можуть користуватися не лише учні, а й містяни. Доступ до нього – цілодобовий. Ми тут, згідно із списком, розташували кімнату психолога, розташували кімнату для малюків, ігрову кімнату, забезпечили все меблями, є кімната для тварин, для людей з тваринами, які приходять, водою забезпечили, вентиляція працює, освітлення все є. І ми підготували, в нас тут радіоточки всі, приміщення та підготовлене для прийому людей взагалі. На дітей чекають і у 8 позашкільних закладах Дніпра. В одному з них укриття працює вже більше року, тому заняття проходять повноцінно. Укриття облаштовували разом з учнями, говорить директорка Центру художньо-естетичної творчості. Вихованці малювали арти на стінах. Діти знають, звучить тривога, вони тут. Тому що тут є можливість продовжити заняття, а є можливість просто посидіти. Тому що є і мультфільми тут, і фільми вони можуть дивитися, і просто знаходитися. Ми виконали всі вимоги ДСНС. Укриття обладнано повністю всіми засобами зв'язку. У деяких закладах підготовка триває. Не дивлячись на проблеми, які виникають під час робіт, до 1 вересня планують встигнути. У нас в закладі 4 будівлі, які основні, 4 локації, але тільки на 2 із них є укриття. Це ж приміщення у нас тільки розпочали ремонт, виділені кошти, і в ньому робиться капітальний ремонт повністю всіх мереж, підлоги, стелі, стін, зроблений евакуаційний вихід. Також будуть роботи по пожежній сигналізації, по системі вентиляції. Робимо все для того, щоб воно було безпечне і надійне для наших діток. Наразі 50% ліцеїв та гімназій області оснащені укриттями. Якщо навчальний заклад не має сховища, то може укласти договір на користування захисними спорудами, які розташовані в 100-метровій доступності. Ніколь Савченко, Антоніна Чуйко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».